Мандруй Україною, коли хочеш надихнутись чудовими краєвидами. В сюжетах ти побачиш туристичні локації різних куточків України. Проєкт, завдяки якому ти замислишся, чи варто взагалі їхати за кордон, коли в Україні є такі красоти. Засидівся вдома? Мандруй Україною! Сьогодні відправимось у Одеську область. Місто, яке туристи називають українською Венецією, завдяки каналам, що проходять уздовж усього населеного пункту. Місцевих називають липованами, а саме місто – Вилкове. Як доїхати у Вилкове? Якщо їхати власним авто із Запоріжжя, вам доведеться подолати майже 750 кілометрів. Другий спосіб – автобусом до Одеси – 400 гривень. Потім рейсовим автобусом Одеса-Вилкове – ще 200 гривень. Обирайте один із зручних шляхів для вас. Вилкове – це останній український населений пункт на узбережжі Дунаю. Далі ріка впадає в Чорне море. Дунай розподіляється на кілька рукавів, з яких і утворюються вила. Звідси і походить сучасна назва міста – Вилкове. Найбільш популярний спосіб переміщення тут – човен. В народі називають гондолою. Це все через численні канали, які прориті вздовж вулиць. Канали займають до половини території міста, і завширшки вони не більше 1-2 метрів. На човні можна дістатися будь-якої частини міста. Вилківський будинок має особливу конструкцію. Каркас будинку роблять з лісу, потім заповнюють його снопами очеретом. Середини і зовні будинок обмазують дунайським мулом, змішаним зрубаним очеретом або соломою. А останні верхні шари – стирсою. Такий будинок-термос взимку добре зберігає тепло, а влітку – прохолоду. Туристам пропонують зупинитись в невеликому будиночку. Там може розміститись до 6 осіб. Вартість оренди будинку – від 1,5 до 5 тисяч гривень за добу. Умови можна порівняти з 4-зірковим готелем за кордоном. Якщо завітаєте вперше у Вилково, не оминайте прогулку гондолою. По-перше, це один із способів переміщення містом. По-друге, так ви швидше побачите цікаві локації. Вартість оренди одного човна – 500-600 гривень. В нього може поміститися до 4 людей. Раціон місцевих тут складається переважно із рибних страв. Це і не дивно. Всюди канали, тому з рибою тут проблем немає. При замовленні страв зверніть увагу на місцеву юшку. Вживається вона досить оригінально. Окремо подається юшка у спеціальній чаші. Окремо – риба та чесниковий соус до неї. Родзинкою вилківської кухні можна вважати смажені жаб'ячі лапки. За смаком вони чимось нагадують біле кур'яче м'ясо або кролятину. Після смачного обіду можна відправитись на нульовий кілометр. Популярніша локація серед туристів не лише з України. Саме тут з'єднуються дві неприборкані водні стихії – річка і море, солоні та прісні води. Знаходячись на нульовому кілометрі, відчуваєш безмежні простори і багатства цього краю. Безліч туристів загадують бажання і вірять, що воно обов'язково збудеться. Цікаво, що в 18 столітті Вилково знаходилось майже біля моря, але за роки Дунай наніс мулу, тож тепер аж 18 кілометрів до дельти Дунаю. Ціна такої екскурсії – від 300 гривень. Для любителів історії у Вилковому є будинок рибалки. Це історико-краєзнавчий музей художника Олександра Шаронова. Музей налічує понад 4 тисячі експонатів, які розміщені у 8 залах. Квиток для дорослих коштує 50 гривень, для дітей – 20. Мандруй Україною – соціальний проект Державного агентства розвитку туризму в Україні. Організатори проекту впевнені, що кожен українець знає цікаві куточки України, і цим варто ділитися. Багато зірок вже встигли поділитися туристичними місцями України. Якщо вам цікаво дізнатися більше про круті локації, шукайте у соціальних мережах напис з хештегом «Мандруй Україною». Долучайтесь та мандруйте. Літо 2020 повинно пролетіти з посмішкою на наших обличчях. Якщо ви хочете справді відпочити душею та не шукаєте галасливих вечірок та розваг, вам потрібно саме сюди. Завітати у Вилково можна буквально на кілька днів, щоб відвідати навколишні острови, перейнятися атмосферою української Венеції та відчути себе частинкою природи. А романтичні вечори на березі Дунаю під акомпанемент жаб та комах вам просто гарантовані. Не забудьте лише репеленти та мандруй Україною!